Акорди душі – саме таку назву має збірка поезії Фелікса Закірова, яка була презентована 13 березня в бібліотеці імені Горького, що в Білгород-Дністровському. Виховався чоловік у сім'ї військових, отож про обрання професії довго не думали. Теж став військовим медиком. Писати вірші почав у студентські роки. Це приблизно кінець 50-х, початок 60-х років, потім вже служба в армії самого. Камчатка, все это Дальний Восток снова, переезды от крайнего юго-запада до крайнего северо-востока, включая Командорские острова, Камчатку. Вот, и все это, конечно, отложилось, что и нашло свое отражение в стихах. Только лирику в основном. Абсолютно не люблю философию, абсолютно не люблю политику. Терпеть не могу эти вещи. Кое-где, конечно, зацепляется, жизни будет. А так в основном лирика. Фелікс Закіров розповідає про свій творчий шлях, дипломи та грамоти, які він одержав, беручи участь у різних літературних конкурсах. Перша збірка віршів вийшла у 2004 році «Горизонти, мечти, дороги». Друга – у 2008-му «Годи, дорога, встречі». Конкурс был «Пушкин-фест», по-моему, я там первое место занял, когда-то давно это было. Ну, как давно, где-то лет 5-16, а нет, 11 год. Это была литературная встреча медработников областного масштаба в Одессе. Вакерман переїхав у 1968 році, працював у військовому госпіталі. У зв'язку зі службою та роботою довелося багато подорожувати. На презентацію збірки поезії прийшли друзі, рідні та близькі. Ну, а так вона вийшла в кінці, в декабрі, буквально перед Новим роком. Ви ваш улюблений стих в цій книзі? Знаєте, трудно сказати, не можу сказати улюблений стих у мене як-то. Одно, перша моя зірка там йде. У віршах Фелікса Закірова є й життєві шляхи, і філософські роздуми. Захоплення красою природи, людської душі і, звісно ж, ніжність почуттів. І епіграфа ми вибрали прекрасні слова Георгія Чабаненка. «Когда-то ви в руці держали скальпель, тепер весьма іскусне перо». Ця книга «Акорди душі», вона десь рождалась років 5, ну як це? Набиралась, потім щось мінялось. Что-то откладывалось и так далее. Сюда вошли новые стихи, написанные после 2004 года, когда вышла та вторая книга. Часть из старого сборника я выбрал те, которые более-менее... Ну, знаете, тиражи небольшие, книги расходятся, а стихи вроде хочется, чтобы они еще доходили. Поэтому я некоторую группу и взял в эту книгу, поместил. И... Взял из своего архива многие стихи, написанные даже в первые, может быть, годы моей практической работы. «Память», «Скорпионом», «Подведение итогов», «Ночью у старого альбома». Вірші про життя, рідних та спогади лунали в цей день на презентації. Второй раздел книги называется «Наедине с природой». Такой эпиграф тоже к этой главе. «Когда придет земная благодать, где все ценней закаты и восходы, так осторожно хочется принять бесценный дар таинственной природы». Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.